Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чучко. І у цьому випуску дивіться про таке. У Заводській громаді, що на Чортківщині, відкрили оновлену школу естетичного виховання, яку допомогло облаштувати агентство США з міжнародного розвитку. Двох пасажирів і водія легківки, які травмувалися в аварії біля Частилова, прооперували. В якому стані вони сьогодні, дізнавалися кореспонденти Суспільного. Двоє тернопільських волонтерів влаштували Андріївські вечорниці для учнів шкіл у Попасній на Луганщині. Команда Тернопільського технічного коледжу перемогла в обласних спортивних іграх з волейболу серед студентів. У Заводській об'єднаній територіальній громаді сьогодні відкрили оновлену школу естетичного виховання Центру народної творчості. На її ремонт витратили понад 1 мільйон 800 тисяч гривень. Понад 940 тисяч гривень профінансувало агентство США з міжнародного розвитку USAID за програмою децентралізації «Добре». І 925 тисяч – це кошти громади, повідомив координатор із комунікації програми «Добре» Михайло Цьомик. Більше про відкриття оновленої школи дивіться далі у сюжеті. У відкритті школи народної творчості взяла участь директорка регіональної місії Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку USAID Сюзан Фріц. Успіх подібних проєктів, які я бачу, це не тільки підтримка нашої програми, це відбувається і завдяки ініціативи громади і вашому внеску у цю роботу. Всі проєкти, які я бачу, як ця школа, наприклад, сподіваюся, вона буде гарною можливістю для молоді. Ця школа, яку ми сьогодні відкриваємо, дасть нові можливості дітям, щоб вони реалізували свій потенціал. Дуже багато поетів, артистів, художників саме з громад. Я сподіваюся, ця школа сьогодні дасть можливості для розвитку багатьох дітей. Учні виконують народний танець і грають на музичних інструментах спільно із представниками «Добре». Мені дуже подобається навчатися. Це вже останній рік. Я 6 років ходжу на бандуру. І я вже закінчую. Це дуже гарно. У школі навчається 140 дітей, каже директорка школи Наталія Папушак. На даний момент в нашій школі функціонує 4 відділи. Музичний, як завжди, найбільший. Відділ образотворчого мистецтва, відділ хореографічного мистецтва і свіжо відкритий 6 років тому відділ театрального мистецтва. Богдан Буденчук, новини на Суспільному, Тернопільщина. Добре, це п'ятирічна програма, що виконується міжнародною організацією Global Communities та фінансується агентством США з міжнародного розвитку USAID. Завдання – допомогти створити умови для розвитку об'єднаних громад, повідомив Михайло Цьомик. За його словами, програма USAID Добре працює у 7 областях – Дніпропетровській, Івано-Франківській, Харківській, Херсонській, Кіровоградській, Миколаївській і Тернопільській. На Тернопільщині Добре співпрацює із 18 територіальними громадами. Тридцятишестирічний українець, який вночі з 7 на 8 грудня вбив двох заробітчан з Тернопільщини у польському місті Доброслав, зізнався у скоєному. Інформацію про це нам сьогодні підтвердив уповноважений консул України в Любліні Василь Павлюк. Подія відбулася 8 грудня. З повітової поліції Полава прийшло повідомлення, що 8 грудня в місцевості Доброславу знайшли два трупи, які по документах належать громадянам України. Пізніше ми отримали вже більш детальну інформацію, прізвище, імена загиблих. І так само ми отримали інформацію, що затримали третього винуватого події, які фактично вони його підозрюють в здійсненні злочину. Теж громадянин України. Він є зараз затриманий, знаходиться в СІЗО в Пулавах. Зараз прокуратура веде слідство по цьому питанню. Ми вже маємо дані, хто загинув, кого звинувачують, і фактично він признався в скоєнні даного злочину. Ми зв'язалися з Україною з пані Оксаною Кучер, її родичка загиблого, де вона взяла на себе відповідальність про перевезення до України тіла двох загиблих. Нового року, фактично про 2 року, в нашому єму окрузі, це і 3 воєводства, Підкарпатське, Люблінське і Підляське, більше 30 осіб. Це різні випадки були, це і дорожньо-транспортні пригоди, це і звикла смерть, і так само вбивства.
За інформацією польських поліцейських, обвинувачений працював із загиблим на одному розсаднику. За тиждень до вбивства, 2 грудня, він проник до житла заробітчан та викрав 2400 злотих готівкою та особисті речі вартістю 50 злотих. Далі, за словами поліцейських, чоловік у ніч із 7 на 8 грудня увірвався до кімнати своїх земляків і зарізав їх. 35-річному Володимиру Боднару він завдав 18 ударів ножем у груди та живіт, іншому заробітчанину Петрові 5 ударів ножем у груди та шию. Чоловіки загинули одразу після вбивства. Чоловік забрав із кімнати 200 доларів, а тіла залишив на місці злочину. Їх знайшли близько 13 години 8 грудня. 36-річному українцеві Сергію польські правоохоронці інкримінують вбивство з особливою жорстокістю, крадіжку та проникнення в чуже житло. Покарання за це від 12 років в'язниці. 10 грудня польський суд помістив українця до СІЗО на 3 місяці, повідомляють люблінські поліцейські. Завтра, 13 грудня, на Тернопільщину відправлять тіло загиблого в Польщі 51-річного заробітчанина Петра. Його мають привезти у Чорний ліс Зборівського району, звідки він родом. Про це повідомив голова села Чорний ліс Іван Гершин. Другий вбитий, 35-річний Володимир Боднар, родом із села Загір'я Зборівського району. Щоб перевезти його тіло в Україну, односельчани збирають гроші. Однокласниця вбитого Галина Агеєва інформацію про збір грошей розмістила на своїй сторінці у Фейсбуці. За її словами, вже зібрали 10 тисяч гривень. Говорити на камеру жінка відмовилася. 3 людей, які вчора потрапили у дорожньо-транспортну пригоду біля Чистилова, прооперували. Стан травмованого пасажира автобуса, який перебуває в обласній університетській лікарні, покращився, каже лікар-анестезіолог Степан Водарський. За його словами, пацієнта переведуть із реанімації у профільне відділення. Ще одна пасажирка автобуса залишається у реанімації Тернопільської лікарні швидкої допомоги. І прооперованого водія легкового автомобіля сьогодні перевели із реанімації у відділення екстреної медичної допомоги цього лікувального закладу. Більше про стан травмованих у вчорашній ДТП сьогодні дізнавалася Анжела Шова. Це відділення екстреної медичної допомоги Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Сюди перевели прооперованого учора 23-річного водія легкового автомобіля. Жалко за близьких, ні, там якогось, бо це погодні умови, це більшість, не моя вина, розумієте. Ну, моральна давка більше. А так, то що тіло зростеться, надіємося. Ми всі вибачаємося за тих людей, що потерпіли. Всі. І шкода мені моєї дитини. Лікар-травматолог лікарні Андрій Козовик каже, стан хворого середньої важкості. Вчора було проведено оперативні втручання. Це було проведено металоостеосинтез апаратом зовнішньої фіксації плеча. Тобто це такий тимчасовий метод фіксації переломів, а також проведено хірургічну обробку такої масивної великої рани на кисті і також фіксацію переломів кісток кисті. За словами медичної директорки цього лікувального закладу Світлани Вус, пасажирка автобуса, яку вчора госпіталізували до Тернопільської лікарні швидкої допомоги, у відділенні реанімації. Її вчора ввечері прооперували, застабілізували хребет. На даний час вона потребує ще інтенсивної терапії, тому ще перебуває в реанімації. Стан її стабільний, але ще важкий. Аварія сталася вчора близько 13-ї години між селами Чистилів і Великий Глибочок. Легковий автомобіль зіткнувся з рейсовим автобусом. За версією поліції, водій легковика обганяв вантажівку, виїхав на смугу зустрічного руху і зіткнувся з автобусом, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, поліцейські відкрили кримінальне провадження за статтею 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть». Ця стаття передбачає ув'язнення від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами. Цього року за участю громадського транспорту на Тернопільщині сталося 46 дорожньо-транспортних пригод. У 9 випадках 3 особи загинули, 20 травмувалися, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета.
Народний депутат від Тернопільщини Ігор Васильєв з фракції «Слуга народу» очолить тимчасову слідчу комісію з контролю за розслідуваннями нападів на Катерину Гандзюк та інших громадських активістів у 2017-18 роках. За це сьогодні проголосували 347 народних депутатів, не голосували 32. Голосували за депутати від Тернопільщини Ігор Васильєв, Володимир Гевко, Іван Калаур і Людмила Марченко з фракції «Слуга народу», Іван Чайківський з депутатської групи «За майбутнє» та Микола Люшняк з депутатської групи «Довіра» теж проголосували за створення комісії. Андрія Богданця із фракції «Слуга народу» на голосуванні не було. Це парламентський контроль над розслідуваннями. Ми повинні подивитися, чи все зроблено було правоохоронцями, прокуратурою, для того, щоб знайти замовників вбивств і нападів на громадських активів. Колеги мої по парламенту мені запропонували і сьогодні проголосувала Верховна Рада, я голова комісії. Це не нова комісія, комісія працювала в минулому скликанні парламенту. Просто по законодавству у нас тимчасові слідчі комісії, вони працюють рік у парламенті. Після того треба створювати знову. Тобто в нас новий парламент і тимчасова слідча комісія вибрана. Тепер нових членів, так як новий парламент, і тому і нові члени комісії. В середу, я думаю, що буде перше засідання, на якому ми виберемо секретаря комісії. Ми повинні зараз зробити там відповідні запити на контролюючі і на правоохоронні органи. Ми хочемо переглянути звіт про пророблену роботу минулої комісії, на чому вони зупинились, нам треба проаналізувати. Минула комісія працювала по областях, тобто робила виїзні засідання там саме з таких гучних, там в Херсоні, так як Катерина Генбуна працювала там, в Харкові. Там теж зухвалий напад на активістів був. Я запропоную не відхилятись від цього, тому що треба виїжджати на місця, треба спілкуватися з людьми, які безпосередньо активісти, які там живуть. Нагадаю, 6 грудня на сесії Тернопільської міськради депутати звернулися до Верховної Ради та президента з проханням створити цю комісію. Звернення про це ініціював депутат від фракції «Самопоміч» Юрій Штопко. Зачитав його депутат міськради від фракції «Самопоміч» Назарій Зелінка. Ініціювати створення в парламенті 9-го скликання тимчасової комісії з питань розслідування нападу на Катерину Гандзюк та інших громадських активістів та забезпечити її ефективну роботу. За це звернення проголосували 33 депутати. Нагадаю, напад на громадську діячку з Херсона стався 31 липня 2018 року. Невідомий облив Катерину кислотою, коли вона йшла на роботу. Після тримісячного лікування 4 листопада 2018 року Катерина померла. Одному із підозрюваних у вчорашньому нападі на нардепа від Тернопільщини Андрія Богданця оголосили підозру. Про це Суспільному повідомила речниця прокуратури Києва Надія Максимець. Вона додала, що нині готують клопотання про обрання запобіжного заходу. Голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок розмістив відео на своїй фейсбук-сторінці. На кадрах видно, як колишньому нардепу Олексію Кайді одягають наручники та виводять його з квартири. Тягнибок написав, що правоохоронці забирають його до столичного Печерського відділку поліції. Як нам повідомив Андрій Богданець, нардеп від «Слуги народу», після вчорашньої бійки він у лікарні, у нього струс мозку. Зараз лежу в лікарні, роблять уколи, всякі ін'єкції. Поставили капельницю, тільки що забрали. Почуваю себе більш-менш нормально, не смертельно, немає там ніяких проблем, але струс головного мозку і численні забії присутні. Так що потрібно разом мені трішки полежати, щоб не було потім ніяких проблем в мене. Ну, кажуть, хоча б на тиждень, тому що дійсно є проблеми, щоб там не загублятися всі речі. За словами Андрія Богданця, свободівці накинулися на нього з кулаками. Серед них Ігор Мірошниченко, Олексій Кайда та Едуард Леонов. Ігор Мірошниченко розповів, намагався лише зупинити бійку, а сутичку, мовляв, спровокував сам Богданець, який накинувся на людей, бо ті звернулися до нього із претензіями щодо законопроєкту про ринок землі. Після того, як закінчився аграрний комітет, я вийшов в кулуари цієї зали, власне кажучи, в Верховній Раді. Побачив, як представники громадськості і, зокрема, атошник Тернопілля висловили претензії народному депутату Андрію Богданцю стосовно двох питань. Перше, тому що він не займає активної позиції на захист української землі, яку продавати не можна, а більшість виборців з Тернопілля саме так думають. А друге, те, що він, прикриваючись участю в АТО, насправді уникнув відповідальності по кримінальній справі. Більше того, в АТО, за переконанням цих людей, Богданець був лише 20 днів. Саме це дало йому можливість отримати певну індульгенцію і закрити кримінальну справу, яка була порушена проти нього в 2015 році. Ну, на що Богданець не стримався і почав штовхатися і бити громадськість. Моя участь у цій історії обмежується скромним триманням руки народного депутата, який там намагався когось побити. Все видно на відео. Двоє
волонтерів з Тернополя Василь Веселовський та Петро Жовтовський приїхали до школярів у Попасну Луганської області. Там 60 учням двох шкіл – Попаснянської першої школи і Попаснянської гімназії – провели андріївські вечорниці, каже співорганізатор вечорниць Василь Веселовський. Після заходу волонтерам з Тернополя провели екскурсію школою, яку у 2015 році обстріляли із градів. Детальніше про це у сюжеті Богдана Буденчука. Тернопільський волонтер Петро Жовтовський розповідає учням, як святкують андріївські вечорниці. Каже школярам, що вони мають робити. Зараз ми будемо буквально на секунду, на кілька хвилин розділятися на дві групи. Тобто, перш за все, на андріївських вечорницях дівчата, господині, налагоджували тут все свято, а хлопці вже до них приходили. Тому я прошу хлопців всіх вийти за двері. Хлопці мають відгадати загадки, щоб їх дівчата пустили на вечорниці. Десятикласник, президент шкільного самоврядування Владислав Ануфрієв розповідає, що робив. Сьогодні ми прийшли до дівчат на вечірю. Вони не хотіли нас пускати, але ми ж козаки. Ми змогли розгадати їхні загадки, та вони вирішили все ж таки впустити нас. Потім в нас проходили козацькі танці. Я станцював з трьома дівчинами та познайомився з ними. Під час андріївських вечорниць учні ворожили. У глиняну тарілку із водою дівчата кидали персні. Хлопці мали їх дістати без рук, не замочивши носа. Чий перстень дістав хлопець та і є його майбутня обраниця? Завдання виконує десятикласник Богдан Лядовський. В майбутньому ми будемо продовжувати цю гру, будемо продовжувати грати в неї, бо вона дуже чудова. Тримає калиту дев'ятикласниця Катерина Шолакова. Кусає калиту волонтер Петро Жовтовський. Мушу сказати, що на андріївських вечорницях я була вперше, і я шалена в захваті, тому що я вважаю, що це дійсно круто, що це підтримка наших традицій, нашого етносу. Кусає калиту 14-річна учениця Попаснянської гімназії Рима Ханатова. Для мене це було щось нове, і це було дуже незвичайно, я просто в захваті від цього заходу. 10 років директором Попаснянської опорної школи працює Віктор Шулік. Чоловік розповів, що у їхній школі зараз навчається 287 учнів. До російсько-української війни їхня школа була російськомовною. Зараз в навчальному закладі викладають українською мовою. Він каже, такі заходи, як андріївські вечорниці, допомагають ознайомитись із культурою та традиціями. Думаю, що та ідея, яку ви запропонували, започаткування андріївських вечорниць, яких раніше у нас не проводилися, вона дуже потрібна. Ми краще узнаємо один одного, ми краще узнаємо свою культуру, своє історичне дбання. Це добра справа. Раніше у нас в закладі таких заходів не відбувалося. Я думаю, що це стане доброю традицією. Вчитель історії Анатолій Береславський провів волонтерам з Тернополя екскурсію. Він каже, у січні 2015 року їхню школу обстріляли із градів. Показує місце, де влучив снаряд. На його місці французький художник Жуліан Малан створив мурал «Попаснянська гірка». Сама ідея була зроблена така, що дитина, дівчинка, вона летить на гойдальці, летить від війни, вона спиною зображена спиною до тієї сторони, яка вже тимчасово окупована. Також Анатолій Береславський розповів і про другий мурал французького художника. Що діти вже дивляться, тримаються за руки, дивляться якби один на одного, але ще ближче заховуються за таким от небом, ну, символічним. Тобто чисте небо символізує п'ять єднання. Єднання, але ще це єднання, яке, якщо подивитись, да, воно ще, ну, ми надіємося, що потім якось буде відображено, може, в майбутньому там вже будуть обличчя цих дітей. Богдан Буденчук, Василь Веселовський. Новини на Суспільному. Луганщина. І на завершення про спорт. Команда технічного коледжу Тернопільського технічного університету перемогла в обласних спортивних іграх з волейболу серед студентів. Змагання відбулися сьогодні у двох коледжах – технічному та Галицькому імені В'ячеслава Чорновола. За словами співорганізатора змагання Олександра Бірюкова, участь в іграх взяли 8 чоловічих команд. Як змагалися волейболісти, Діана Ярошенко бачила. Ми в Тернопільському Галицькому коледжі. В ці хвилини тут тривають перші ігри обласних змагань з волейболу серед студентів коледжів. Першими грали команди з Тернопільського коледжу харчових технологій і торгівлі та Тернопільський коледж економіки, права і інформаційних технологій. Вони зіграли 3 партії – 2 до 25 очок та 1 до 15. Перемогла
була команда коледжу економічного університету, розповів гравець цієї команди Юрій Мудрієвський. Ми вже на протязі 2 місяців займаємося тренуваннями, тобто в тиждень до 2 тренувань ми займалися точно. Через те, що зараз сесія, ми старалися поєднувати і навчання, і тренування, щоб показати результат на грі. Їм не вистачало зіграності. Взагалі не вистачало, тому що по них було видно, що вони на майданчику розгублені, вони не знають розстановки, вони просто бігали куди-небудь. Де м'яч, там і гравати. Волейболіст з коледжу харчових технологій Петро Козак розповів про гру своєї команди. Ми першу партію програли 27-25, другу виграли 25-19 і третю програли 15-8 чи 9. Ми готувалися, але хлопці деякі грають перший раз і вони трошки перелякані. Співорганізатор змагань Олександр Бірюков розповів, які команди беруть участь в цих змаганнях сьогодні. Грають представники Гусятинського технічного коледжу, коледжу харчових технологій, коледжу економіки, права та інформаційних технологій Тернопільського національного економічного університету, технічному коледжі, в іншому спортивному залі грають команди Зборівського коледжу, Чортківського педагогічного коледжу, технічного коледжу і Бережанського агротехнічного коледжу. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Такі змагання в Тернополі організовують в 15, розповів Олександр Бірюков. За його словами, команда переможець сьогоднішніх ігор представлятиме свій навчальний заклад на всеукраїнській спартакіаді у квітні 2020 року. І на сьогодні це всі новини. Дякую, що були із нами. Завтра о 7:30 інформаційний день. Разом із вами розпочне моя колега Діана Ярошенко. Я ж бажаю вам мирного вечора і до зустрічі тут завтра.